Незабаром до України прибуде більше безпекової допомоги зі США. Про це заявив український міністр оборони Олексій Резніков за підсумками розмови з головою Пентагону Ллойдом Остіном. Очільники оборонних відомств також обговорили проведення нового засідання контактної групи з оборони у форматі «Рамштайн». Найостанніше четверте таке засідання відбулося наприкінці липня і зібрало представників із понад 50 країн світу. Напередодні ж в інтерв'ю виданню Washington Post Володимир Зеленський розповів про значення для України західної зброї. За його словами, поставки важкого озброєння суттєво змінили ситуацію на полі бою. Серйозні потужності, які нам потрібні були, такі як, наприклад, «Хаймерс» зараз всі бачать, там або артилерія 155-та, танки, літаки, я все мовчу. І у нас всього цього не було і не було можливості це купити. Я їм сказав, наша держава нікуди не побіжить, ми готові боротися, дайте зброю. Як тільки нам передавали, ми боролися.